Всім привіт! Сьогодні останній день березня і вже завтра, починаючи з 1 квітня, деякі тарифи на комунальні послуги, постачання комунальних послуг будуть змінюватись в сторону підняття. І достатньо багато громадян України, бачу, цікавляться цією темою і хотіли би знати, що буде змінюватись, що буде збільшуватись в платіжках. І я дійсно хотів би підтвердити той факт, що за останні два місяці в українських ЗМІ достатньо багато інформації про збільшення тарифів, підвищення їх, по якимсь напрямкам там будуть підвищувати, по якимсь із-за воєнного стану не будуть підвищувати. І в результаті виходить якесь змішане розуміння, що ж буде з тарифами з 1 квітня. Тому я хотів би вам більш детально розповісти про воду, газ та світло, що з ними буде з 1 квітня 2023 року. І я трошечки хотів би вам відкрити дверцята і сказати, що дійсно є такі комунальні послуги, які будуть збільшуватись в ціні з 1 квітня, а є такі, які залишаться без змін. Давайте більш детально про це поговоримо. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube-канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». У квітні 2023 року на українців чекає підвищення тарифів, однак лише на одну з комунальних послуг. Інші ж залишатимуться незмінними до кінця опалювального сезону або у зв'язку з мораторієм уряду на підняття цін. Мораторій – це якраз із-за воєнного стану. Які тарифи будуть без змін? Згідно з мораторієм на підвищення цін, тарифи на наступні послуги залишатимуться без змін до кінця війни та ще 6 місяців після її закінчення. Це розподіл газу, виробництво, транспортування та постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Тариф на воду зросте. Тариф на водопостачання та водовідведення зросте з 1 квітня 2023 року. Однак зміни у платіжках українці побачать у травні 2023 року. Тобто в травні буде сплачуватися комунальні послуги за попередній місяць, за квітень. І далі я би хотів вам надати нові тарифи по водопостачанню та по водовідведенню в різних регіонах України. І давайте більш детально з ними ознайомимось. Я надаю вам регіональні підрозділи водоканалів і суми по водопостачанню та по водовідведенню. Ви можете поставити це відео на паузу та знайти свій водоканал та подивитися, які зміни будуть в платіжках, в тарифах з 1 квітня 2023 року. Я не буду перелічувати всі і читати зараз, які є, але тут є всі водоканали і є загальна сума по водопостачанню та по водовідведенню. А в дужках є дві суми. Перша – це водопостачання, і друга – це водовідведення. Поставте відео на паузу та знайдіть свій водоканал. Йдемо далі. Зверніть увагу, в Харківській, Херсонській та Миколаївських областях тарифи залишились без змін. І я ось хочу показати вам карту змін цін на водопостачання та на водовідведення. І зеленим виділені ті регіони, де сума тариф на цю комунальну послугу буде найбільшим. І ми бачимо, що в Кіровоградській області загальна сума по водопостачанню та відведенню буде сягати аж 61 гривні 72 копійки. Йдемо далі. Яка ситуація з тарифами на газ? Що стосується тарифів на газ для населення, то їх встановлюють постачальники. Наразі відомо, що тарифи до закінчення опалювального сезону залишатимуться без змін. Однак після його закінчення є висока ймовірність, що тарифи все ж таки переглянуть. Вартість кубометра газу зараз варіюється від 7 гривень 70 копійок до 28 гривень 99 гривень. Тариф від Нафтогаза складає 7 гривень 96 копійок за кубометр. Тарифи на електроенергію до кінця опалювального сезону теж залишаться без змін. Це підтвердив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ціна електричної енергії для населення до 30 квітня 2023 року залишається незмінними, тобто 1 гривня 44 копійки при споживанні до 250 кВт-годин і 1 гривня 68 копійок при споживанні понад 250 кВт-годин на місяць. Підписуйтесь на YouTube-канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».